Мама, иди зніми контент. Тільки вище руку ставлю, аю, хватає. Хватає за руку. А хватає за руку. Куди? Куди? Опа. Ти зав'язала заново. А я думала його взяти спалити. Ну, оцю бач, ігрушку. А я взяла і все. Вони ж не дуже граються цими ігрушками. Аж захекалася. Та захекалася. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Де вона і кричить? Знаєш, що вона може цапануть за руку, якщо так вона мене не один раз вже цапала. Якщо щось буде не по її, вона це цапане. Вона не тільки за руку, за ногу може цапануть. Ваш лапкою вставиш, що не трош. Заморилась, водичка, дай піти попити. На сонці не росі 15 градусів, так? Не знаю, багато, ну жарко. А завтра буде 1 января 2024 року. Це замечательно. Я сьогодні утром проснулася, думаю, а чо Новий год не 1 декабря? А чо Новий год не 1 февраля? А чо не 1 сентября? А чо не 1 мая Новий год? А іменно 1 января. Январ – це ж середній місяць зими. А чо не 1 декабря? Ага. Ну, ну да. То, що було там три місяці почало. 1 декабря, значить, зима, ну, весна, да. Літо, осінь, опять зима. Тобто перший місяць зими, перше число зими. Ну а да, логічно так. Да. А чо іменно 1 января, чо не 1 декабря? Тому що це все придумано. Зажарко. Зажарко їй. Зажохлося. Все вже, що так є, так і є. А скільки ця ігрушка була, ніхто не бачив. Да. Оля взяла і вона зразу мою. Вона її розмахнула і, бач, я перев'язала. А, розірвала? Так, да, розтягнула. Ще десь отака паличка була, як косточка. Така була зелена, де вона ділася. Що ти хотіла сказати, я тебе збила? Що прекрасно все, замечательно. Все ну дай ігрушку, кинь її собі на солому. А її не до ігрушки. На, тобі, хоп. Хоп. Я спеціально сюди солому наставляю, щоб вони лягали. А вони тако все сидять. Рядочками і... всі лягають на соломку. І на шифер спираються, да. Їм тут тепло. О, тут тепло тако. Шифер теплий. Дає камінь тепло. Камінь дає тепло. Прекрасно, хороша погода, все замечательно. Жизнь прекрасна. Жизнь прекрасна. На то ми в цій житті і прекрасній живемо. Да. Небо таке голубе, прямо як наче на картині писано. Да? Да. А на цій картині моя рися. О, ти фостик такий, пісечка така красива, пікова. Да? Рисюля, а тобі з висоти хорошо видать? Тут чолька наша внизу. Мама, зробай контент на чолі. Чолі, ти вже настільки відома, тебе з усіх стран знають, що ти є чолі. Да?
Як руками считай, цих людей зробили цю собачку звісно. Так би жила вона в них во дворі і не було б настільки звісно. Та вуличною була. Або якщо вибросили б, вуличною була. А так вона у нас вдома, наскільки актриса звісна, да? Попала в руки блогеру і її показують. Аж хрюкнула. Хрюкнула, да. Вона ж так хрюкає, як миші цей полі. Ти актриса, тетушка Чолі. Диви, чубчик, вони все одно закрутюється оцей. Все одно вони тут чубчик закрутюється. Чолі или не чолі? Це вони так коски роблять. А ти мишку, мушку ловила. Як вона мушку ловила? Ти мушки ловиш, Рися? А вже і комарі були на дні. Да, комарики вчора літали. Мушки. Рисюлька. Ты кажи, мушку ловлю я. Ой, тихо, Лёсень, мои девочки. Ага. Вот так они. Вообще, иначе, как это март, апрель месяц. Как апрель месяц, март не, а как апрель месяц, вот так тепло. Мура, мура, мура. А комарики якісь. Да, подожди, март, потому что был один год, в 18-м году март, то... Сніг лежав, гололід був. Ой, як тепло, мені прям в спину. Все, лягла, ножки аж отвалила. Заморила. Уморила. Та ось стільки гасати, скільки всього. То ж скільки ж ти ще ж не наснімала. А ти ж кричиш, мама, йди знімай контакт. Ну, а я перепилятнику не можу зрозуміти, що за крики, що случилось. Там Іріска ходить. А де Іріска? Арися Іріску побачила. А Іріска вже тут? А вона вже там. Вже там. Мура! Мура! Пішла. Іріса! Ой, Чолі, ти не дасиш мені нічого. Все, да. Так, хорошо. А це воно так в руці должно бути? Да, так все должно бути. Так все должно бути. Ты медведь. Большой медведь Хасана. Пошла водочку пить. Да, пошла, ну конечно. Купила воду. Хасана, выбей еще мне телефон. Вот тихо. Колеса такое. Вот пошла водочку. Куда теперь на стену на камень? Кто? Угу. Ну, ну, тихо, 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 выбьешь, выбьешь. Сколько тут любви? Четыре? Да. Мои две и ихние две. Что такое? Ты даже ничего не душишь, Хасан. А ну, бывает так, что есть, и ты его видимо, а, трошки це устань, да. Сипок. Стій, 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 боже, ну не можна, не можна. Ти ж рвеш мені руки, Хасана. Все, давай, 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 стій там. Все, все. Любима, любима, люблю я тебе, люблю, люблю. І ця теж. І ти любима, і тебе я люблю, і тебе я люблю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. У мене воно стоїть, можеш сняти. Хочу вилізти на руки. Ну так, Костя її бере на руки. Гав-гав. Дивище, Хасана. І так, бачиш? І зараз.
капусту. Вся, да, вона не може, щоб так одну. Надо, щоб і чолі вообще должна везде бути. Везде бути. Вже, щоб цей лапами у цього стороны стала. Все, спиною притулилася до мене. Все, дивися. Все, моя Ленина, Ленина, Ленина. Боже, як вони... Ти без фокусів чолі не можеш. Тобі треба роздіть всіх. Спригнула. Ноги, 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 ноги. Ложи. Трамплін брала з будки на шифер. Каже, щось свалилось і зразу убіжала. Вже десь розборки. А, заловила. Рися! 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 Не сандаль. Рися, Іріса! Мало жарко видно. Не знаю, все, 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 все. Все, спасибо всем зрителям. Ставьте лайки, пиши комментарии нашим собачкам и котикам. Все, вона прям спиною стала и притулилась, Оль, дви. Прям и руки мені лискає. Ти понимаешь? Нічим не пахнуть, якщо в печке топила. Перепелятнику. Нам би Хасану спустити, але ж кошки бігають. Побудь поки, Хасана, кошки бігають, не можна тобі. Хай контролює собаку. Да. Тому що ти ж, кошки між собою почнуть розбиратися, а ти будеш їх розбирати, не дай Бог, когось прижмеш лишнє, понімаєш? Я за кошок переживаю. Хасан. І це стойки дивиться, і там стойки дивиться. Ну вони ж слухають, що я говорю. Чолі то бігає, а Хасаночка, я тебе не можу пустити. Тому що кошки бігають, вони між собою виясняють отношення. А ти можеш пригнути, як... О, бач, десь закричав кот. А ти як рефері будеш пригнеш і можеш когось раз і наказати. Цапануть по хребту і все. Нельзя. Кошечки у нас теж цінні. Да, кошечки наші. От кошечки. А так вони собі розборки устроїли, вони розбіжаться. А ти ж можеш їх повредити. Ти на вухо, вона поміняла місце дислокації. Ти можеш їх повредити. Яка умна собака. Знімайте, всі потім... собаки умні. Глаза очень умні. Очень умні. Очень умні. Очень. Очень. Мої самі любимі собаки. Хоча вчора в хаті я говорила, я сильно люблю кошек. Як я сказала? Я люблю котів. А як це можна без котиків? Я люблю котиків. І собачок я люблю. Бачите, які вони в мене красиві. Ну, раніше було так, вибираєш або котів, або собаку. Це так. Вибирає або ліва рука, або права. Як можна вибрати ліву чи праву руку? Ситенька така. Дві руки. Хороша. Право котиків і собаку. Хороша. Олечка, корми вас свіжою кашею. Ти ставила кашу вже варити? Часто. Кашкою свіженькою варю вам кашку. Вкусненьку. Да? Від хазяйства обрізочки вам всякі йдуть. Може вам сьогодні головків дати, га? Хорошо, все прекрасно, все прекрасно. Да, прекрасний мір, все прекрасно. Що ви в мене там на галошах лискаєте? Що там упало мені на галошу? Що мені упало на галошу, чолі? Мені чолі кремує галоші. Чолі, ну що ж там на тому галоші? Що там на тому галошові було, що ти його чистиш? Диви. Так, да, а коло плохо, то він собі це просто Або вовлікаються, понимаєш, вовлікаються. Вовлікаються в ігру, і от у них там друга ігра.
А? У Рози почки відкриваються. Ну, значить, так що це воно не фокусує. Роза, звісно, жива. Блін, чого ти не фокусуєшся? Може бути. Мура, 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 мура. Мура. Капець, не фокусує. Що там? Таке різко. Давай, різко, дві. Ой. Вони туди бачили, як заскочила на повисла, все, не фокусується чогось телефон, не знаю. Візьми. А все, хорош.